Згадую той день, наче у вісні, ті слова прості, я кажу тобі, знову як колись, з лялькою стою, з нею говорю, ніжно шепочу. Коли лялька моя підросте, я так хочу, діду, щоб вона гарна була, як ти. Знаєш, коли я була маленька, менша за мурашку, а моя мама навіть ще не народилася, у нашому містечку жив дідусик мого дідусика Колі. Баба Наталя каже, що він був багатий, а дітей у нього було більше, ніж у двадцятку. І всі вони жили у великій дідусевій хаті. А ще там жили коники, вівці, багато корівок з молоком, качечки і гусики. Їм так було добре, що вони любили разом всі літати над озером. Всі-всі, навіть діти. Бо дідусик знав таємницю. Але раптом того дідуся схопили вороги і довго-довго мучили. Хотіли, аби він навчив їх літати. Але дідусь знав, що ворогів не можна вчити літати. Угу. Тому його посадили. І більше ніхто не літав. Але я знаю таємницю. Яку? Якщо всі люди любитимуть одне одного, як я люблю свого бадюдю, дідуся, всі будуть літати вище неба. А може і зірок вище. Чому такі гірко плаче, малесенький Христос? Оп! Подайте ж копійку. Я вже чув цю пісню. Я то гридись. Із ваших незлодійських рук. Петра Порошенка я чесно незаконно рожденний. Коль! Чом? Пора! Ну ти! Давай. Mm-hmm.
Нема. І слава Богу. Чого ти перед ним гнешся? Дебіл! Нічого він не дебіл. Ох, хороший. Угу, хороший. Ти не знаєш вообще. Мені треба було мовчати і слухатися. Ти нормально? Дура! Ти не всякай. Розкомандувалась. Ти хто такая? Хто? Вообще ніхто. Щоб я більше цього не слышала, ясно? І Тоня цього теж. Це у тебе подяка така? Що? За що? За все, принцеса. Янусь, вибач. Рідненька, Боже. Боже, маленька моя, вибач. Все, Боже, все, як? Не трогай мене. І що там у нас? Добрий день. Добре, нормально все начало. Нормально, щас іду. Нормально. Девушка, чого стоїм? Щас, давай зараз поїдем. Давай я тебе мені їхати треба. 2 минути, подожди. Давай быстрее, ждать я не могу. Господи, Боже, что за люди? Быстрее. Что за люди, что за хамство? Не надо базарить, давай отъедь. Чего ты там возишься? Посадили за руль. Да, посадили. Давай не базарить.
Выбачь, мама. Не надо. Выбачь. Не надо. Я ж не хотіла. Воно хлоп-хлоп три рази. Я ж дурочка. Яночка, я ж не нечайно. Пусти. Вибач. Пусти. Доченька. Здрасте. А чого? Чого ти плачеш? Ти і що? Туман какой. Такой страшный туман. Чего он? Вдруг? А я так волновалась. Как вы там? Ну, доехали, слава богу. Обошлось. Ой, вот Сережке-то я не позвонила, а? Какому Сережке? Да Людкиному! Сестры мои, вообще уже! Годі. Все буде гаразд. Я все влаштую. Тьома дім добудує. Будемо жити. Літа. Я все влаштую. Не так, кажу. Вертикаль. Ну, скільки? 17? Да. А там? Не там. Там, де я мірив. 17? Да. Ось бачиш? Це ж я мірив. Що ти перебираєш? Вона ж чиста. Так я ж цей. Де батько? Тітка Наталка. Ой, яка я тобі тітка? Е, слиш? Сережка на фифа. Ту-ту. А он за ней аж в Харьков попхался. Теперь вызванивай. Ой. Идиотизм, короче. Коль! Ну что ты там стоишь, а? Я иду за ним, а его нету. Опять ты тут, а? Ну, як мала дитина. Помидорчики, огурчики взял. Давай. Не. И перец возьми. Ну, короче, все, что там есть. Побачишь. Василий, а где мой сик? Где мой сик? Лисюня, де мій сік? Тьома, воно, блін, твій сок. Вон. Де воно? Ну, ти... Сережка тоже учудил. Наташка-то от него.
Это? Так он за ней в Харьков попхался. А Людка ничего не знает. Ищи, мол. Чё? А сама же не может, да? У нее же мобильного нет. Семейка Рагу. А тут шо есть, шо нет? Ответ один. Абонент в зоне недосяжности. А там шо? Соп? Розы? Не знаю. Вообще чудо малое. Я даже растерялась. Представляешь, мамочка говорит, не волнуйся, есть где нам жить. Тёма с Лесей не выгонят. Вообще, да? Вот бачишь, ты хвилювалась. Коля, ты что, не мылся? Так, давай ты. Уже садиться, давай. Так отцей, а ее звать? Ее звать не надо. Могла бы имя выучить. Батюзи! Ты моя девочка. Добрий день. Я Коробка Дмитро з Харківської області, Дергачівського району, селища Польова. Знову ти. А коли? Ребенка покормите. Дочь и мама наверху. Доченька, я ж тебе тут. Ну, кашу с дороги. Спасибо, я не голодна. Ты хотела меня видеть? Ну вот, я любуйся. Чего тебе еще? Чего тебе надо? Опять я виновата. Лесь, а де мій винник? Стій, злодій! Чого це? Стій, кажу! Вообще. Чуешь? Я говорю, сил моих нема. Ніхт Ферштейн.
Ця Люська, лахудра крашена, сучка, всю кров мені випила. Чуєш, я говорю, строїтельством зайнялась. Я говорю, в неї в голові замість клепки собака наслав, це точно. Я говорю, чуєш, Алька виходить на двір, а вона цеглу на мій город кладе. У мене там цибулька, сіяночка. Він нервує, я на кухні була, чую, голосує, нервує. А його ж не можна нервувати, у нього ж... Оце я говорю, йому нервничать нельзя. С этой Люськи надо что-то делать. Люба, а когда она к тебе приходила, ты ей все там пирожками до консервации тыкала. Так я шо? А я тебя предупреждала. Кума, так оце я говорю. Нет, это я тебе говорила. А ты шо? Люся, Люсечка. Так теперь шо? Так шо? Леся, я їй говорю, ах ти, падло, ти таке, нежно так говорю. Тома, клеенку принеси. Говорю, не нервируй мені Альку, йому нельзя. А надо було... В тарілки капає. Надо було без розговорів взяти валянок, насипати туди піску і от кондубасити її, поки Сашка на роботі. Угу. Без синяков. Зараз, зараз я прийду. Ті копочки відбити. Ненормально. Я кажу, не нервірую, вона нервірує. Як спеціально. Опять чесно, господи. І Мауглі голодна. Траву їси. Та думаю, вже ж сядемо. Хоч помила. Вона з городу. Тьома, я ж говорю, чуєш, я їй півметра відступила, а тепер забор переставлю і лоба вона собі покрасить, а на стінку. Я ж говорю, що це таке? А Сашка говорить, ми приватизували свій кусок. Хер вони получать, а не кусок. Що тепер робити? А ви оце до Каріфана Михайловича, мента ваша ходили? Тьома, у мене склероз, точно, Тьома, з мене магарить. Пішла, піду. Який сьогодні день? Вівторок. А, завтра піду. Альки, не скажу. Зуба, піду. Де ти ходиш? Собака відвізалась. Шукаю, шукаю, тебе нету. Ти оставила калитка відкрита. 100 раз я сказав тобі. Не оставляєш калитка відкрита. Давай пойдемо домой, забирай собака. І ще раз я сказав. Не забираю собака. Забирай. І все. Не буду забирати більше собака. Ну, дивись, мама. Я ж там, о чому ти говориш? Що є? Не хочу. Ні. Що там можна робити? Так що хочу, то делаю. Надоело. Що здесь? Лопату. Ти не бачив? Леся! Ні. Держуся з останньої сім'ї. Та де ж вона? Мама, ти дожди. Лесенька, ну дай я ж. Мама! Так. Так донесем. Так, так, так. Куди? Так донес. Підожди ти.
Підожди. Тьома, твій обід. Ти дивишся, що ти робиш? Так. Ой, а ти на роботу не опоздаєш? Я не йду, захворіла. Да. Спасибо. Да. И ты для меня самая родная. Да ты моя прелесть. Ну, где она? Ты что? Светочка. Ты для меня самая родная. По-настоящему близкий. Ты самая меня родная, Светочка. Очень хочу. Конечно, помню. Обязательно. Точно. Ну все. Релакс полный. Ну чего ж. Всех же можно облить помоями, да? А Светочка самая родная. Светочка, козочка, Светочка, зайка. Да? А мы что? Никто. Конечно. Так на подхвате. И всегда так было. Коля, у Васи подивись. Васька, лопату брав? Нику лопат. Це не моя лопата. Ніхто. Ана ти. Тварі посунули. Все, чеши. Тьфу, мать твою. Откуда ты знаешь? Ой, полгода убила. Ну да, вернулась. А. Это мне? Кружечку мамину. Алло. Это Алинушка мне венок сплела. Ой, будь здорова. Да, сама. Как хочешь.
осталось. Так, Алина села. Не, я с мамой. Это место твое и мамино. Мам! Мам, де будемо сідати? Ти не бачиш, усе два міста, сідай. Я не до тебе. Мам! Яна, в конце концов, ми сядемо сьогодні. Так, годі. Не будемо ждати. Готовили сюрприз. А барині, як завжди. Коля, тише. Не вибалтувай. Тьома, дівчатки. О, пан міністр. Собственной персоной. Систер, пошли отойдем. Яна, врешті-решт. А по обиде не можно? Кому-то мешаю? Я не поняла. Что такое? Систер, а давай тебе, а? А не хочу. Ну, давай. Не хочу. Отличная кожа. А ты, случайно, не беременна? А? Еще позавчера не, это точно. А пора бы уже, дорогая. А как я выгляжу? Нормально. Грудь нормально? Что, если он позвонит или прощения попросит, а? Сколько Вовка на годує? Я. Скільки ми для тебе робимо, а? Стараємося. А ти? Все життя будеш перед ним раком стає. А? Дивіться. Тяните меня в эту кумру. Тяните и тяните меня в эту кумру. Старуху. Ладно, ладно, все, проехали. Маму Андрія прооперували. Ти знала? Коли? Камні. Прошлої неділі.
Я декілька разів зустрічала Андрія. Кожен раз про тебе питає. Чекає. А ти наче не рідна. Що ж ти над парнішею здіваєшся, так? СМС-очку, може бути, а? Чи позвонила б? Тоже мне девочку нашел. За ручку на коньках кататься. Мне мужик нужен. Угу. Мужик. Яночка, а де ж твій мужик? Викинув тебе як паршиве катання? На вулицю? Так? Да? Мужик твій. Сеструль, в зеркало глянь. На що ти похожа стала? Хто це? Що це? Рідна, ти ж як вобла. Дивиться страшно, Ян. Я нікому не знаю. Телефон стырили, бля. Как? Ну как же так, а? Да ладно. Ну ты даешь, а? Сережа. Ой. Сережка, я не забыла. Че? Да с прошедшим тебя. А. Поздравляю там это. Ну это здоровье тебе, ну и сам знаешь всего, да? Да? Ой, подожди. Я сейчас, хорошо? Подожди. Чего? Ну... Маме, а это тебе. Ей. Только отнеси. Да. Ну, Серёг. Давай, давай. Ладно. О! Да, блин. Ладно. Спасибо. Доча, дочь, знаешь, что мама тебе купила?
Ой, столько вещей к школе. Модненьких. Короче, ты у меня упакована на год. Ой, я сейчас. Тём, поможешь. Доченька, вы скоро? Что ты? Ну, зажигай, именинник. Тю, придумала. Да ладно. Одета. Кто? Да ладно. Леонардо да Винчи. Он же был художником. Вот. Живописец был уникальный. И скульптор, и архитектор. Он еще был ученый. Да, великий ученый. Вот. Инженер, естествоиспытатель. Вот. Модель изобрел полное человеческое тело. Да. Изобрел первый велосипед. Да, мам? Коль, а ну примери, а? Давай, давай, давай. Мама. А? Мамочка. Это вот... женского монастыря Ладанка. Монашки их делают собственными руками. Представляете? Ой. Фу, там такая красотища. Ой, ну все. Ой. Ну все, надень ее, ну, сразу. Ладно, надень. Да, давай, давай. Сразу. Спасибо. Ой, да. Подошла? Ну, Дозь, ну. Ой. Да я от радости. Лесь. Ты же наша пчелочка. Ой, что это? Все хорошо. Ну, принарядить тебя надо как следует. Благодарю. Благодарю. По-итальянски, в общем-то. Да ну, Дуденька, ну ты чего? Ну, зачем ты все время за этим подарком? Нет, нет, все хорошо. Ну, да, все. А мне... мне ничего не треба. Я же военный. Янка меня и так любит. Ой, Тёма, вечно ты. Я... Знаешь, любовь тоже материальна. Тёма, поэтому тебе иконка.
молись. Изредка хотя бы, не только на Леську. Все. Давай тебя повенчаю. Давай. Так, Алина, садись. Коля, наливай. Так. Доченька, мы так рады, что ты с нами. Я сейчас скажу, только ты, пожалуйста, принимай это все как надо. Мы решили, что ну, так жить больше нельзя. Может, хватит за меня решать, а? Ян, ну перебывай, ну попросила ж. Я знаю, что тебе надо. Не получится. Я заберу дочь, и ноги моей в этом доме больше не будет. Понятно? Да ладно, забирай. Опять я виновата. Ты решили сюрприз приготовить, да? Нельзя спокойно приехать, забрать ребенка. Ну, обязательно начнет. Что ты за человек? Коля, что, я опять виновата, да? Сюрприз готовили. Да уезжать отсюда. Це вже концерт. Та ні. Та ні. А коли? Трошки пізніше, я тебе покличу. Так, все, це за мною. Мам, я з тобою. Дочь, у мамы взрослая встреча, понимаешь? Скоро мы с тобой будем долго-долго. Я же обещала. Ты и я. Та ось, колесо крутила. А раптом вона повернеться? Річка? Та скоріше в мене крила виростуть. Діду, вінчання, вінчання! Бадюдю, зараз! Душі омий мене зовні, вінчається раба Божа Алін з рабом Божим домашнім каченятком. А скажи мені, Аліна, чи будеш його любити? Так. Вклонися. Бадюдя, ти за чим мені сутенком повінчав? Я все мамі розкажу.
молчу. Давай спускай. Привет. Привет. Сейчас. Это все от курева твоего. И вид харчування розкішного. Опять я виновата. Мама. Ага. На. Не. Ну ты посмотри, а? На дочку свою подивись. Леонардо да Винчи. Что он сказал? А? Не, ты что сказал? Ну на что ты так, мам? Ладно, пусть зайдет. Обкурится, я ему скажу. Матон, заспокойся. Так драндычих. Ты ж бачиш, як я. Это что, я? Подобається? Собі. Это я. Пішли, я тобі щось покажу. Давай руку. Не надо. Ай. Не бійся. Дивись. Я тебе тут вигадую. Укради меня. Украдешь? А ты что, рабыня? Так дождусь? Не дождешься. Хату уже бачила? Ты что, не знаешь ничего? Что? Серьезно? Ну, твою хату купили. Бля, мене, кажу тобі. Ты что, просила? Правильно. Можем в мене жить. В мене місця багато. В мене в крыше ці вікна. Ну, як ти в журналі показувала. Ма, па. Я остаюсь в селе с вами.
мама ходить. Не слухає мене, кажи, не кажи. Ти ж бачиш. Тату, скажи їй ти. Я вдома сьогодні осталась. Умнічка. Аби що? Давай, скажи. Ти ж знаєш. Хай мать вирішує. Не лізь. Блін, який ти? Алинка, смотри, вода холодная. Ты что делаешь? Я хочу всё плавать. Стираю. Говори этому ребенку, не говори. Как горохом об стенки посмотри. Ну ты же вся мокрая. А? Быстро в дом. Заболеть хочешь? Мама приехала, она мне решила устроить, а? Молодец. Жалеешь бабушку, а? Да? Будешь уже скоро со своей мамочкой ей нервы трепать. Мам, я хочу с вами жить, а маме я потрижу больше. Кать. За ней так скучно. Что трапилось? Что репетую? Нагорі розкажу, нагорі розкажу. Тьома. Що Тьома? Що Тьома? Я 132 роки Тьома. А у мене з тобою... От за 10 йде. Тьом. А ти мене злякала. Чим? Ну? А ти ж мене на коньках катав. А я тебя отблагодарила. Наташ, а що Янка? Чи приїхала? Чи не приїхала? Не Янка, а Яна. Не на базарі. Ладно, ладно. Сережка приходив? Зайшов. Ну, а я ж это, уборку затеяла. Ну і ушов. Ба! Ні тебе здрасте, ні тебе до свидання, нічого. Не кричи, бадюдя спить. Чого ти сама орєш? Аліна, що там? На підлозі лежить спить. Як? Це ж гумор. Я шуткую так. Дуже смішно, Аліна. Дуже смішно. Юмористка. Що, просто спить? Курить. Серйозне діло курить. А що він не виноват? Это такая болезнь здесь. Тетя Люда, я прошу вас, какая болезнь? А такая болезнь. Врачи говорят. Я по телевизору видела. А то спорят. У моей мамы доросла встреча. Mm. А вони нічого не знають і за того хвилюються. А я все знаю. Отож, тільки спорить со мной.
сварився? Ну ти що, голодний? Уяви собі. Голодний. Ми там картошку копаємо, а ти наєлся, покурив, таблеточкой закусив. Больной он. Ти хоч видел этих больних? Ну що ти шкварчиш? А? Не вернулася. Чи що так, Коля? Може, і мені піти, Наталю? Ну, не із общей же кастрюлі. Ну, хоч би в тарілку налив. Давай, пошкварчи. Мало. Головой. Корчиться будеш, не подойду. Що за чоловік, а? Компот. Ого, 73. Так это я кажу. Ваша, конечно, дочка дура-дурой. Тём, на вылазь. И тут большая дура. Я говорю, вылай, на. Я же не кажу. Тём, Родакова, что говорю, хочешь? Вылай, куда компот, вы? Куда вылай? Тебе пусть. Хорошо, дура. Наталья, постал. Дай, дай. Як пір'їнка легка і пакуча, як гроно гурка, як травинка тонка, як тростинка гнучка, і така ти у мене всяка. Опять стройка. Та я так устав уже. Без тебе, що? Я сам 300 раз думав не думати про тебе. Ну, так а що? Я розумію, що тобі з ним хорошо там. Все. Ну, так... Я ж люблю тебе. Понимаєш? Алінку заберемо. Вон, жить будемо. А? Ну, да. Ну. Заберемо і почнемо. О. А можна я його заберу з собою?
Лиська не дає, а тут дає, то не дає. Раніше ж давали, що не дає. Що за життя? Тьом, що напихтіть? Тут спитай мене. Спитай, де Янк? Спитай, візьми і спитай. Де Янк? У Андрюхи, щоб ти знала. Приїхала, блін, на нашу голову. Та ти що? У Андрюхи. Клас. Андрюхи хорошо. Все п'ять, все окей, Тьом. Слухай, слухай, що ми з нею возимося? Що? Хто вона така? Тьомочка. Тьомочка, Тьомочка. Іван, білети на концерт. Може, не зараз? Леся, це обов'язково. Білети на озеро. Бадюдя! А вот и я. Ау! Мам! Мамунчик, ты стихла на концерт. Ого! Давай швидше. Це тобі. На. Что это? Ой, білети на концерт. А де всі? Привіт вам. Ой, дай помогу. Ми зараз всі йдемо на концерт. Ми з Лесією все влаштуємо і прикрасимо. А, ну да, ну да. Сестер. Сестер, угадай, що я нам купила, сестер. Ну угадай. Торт київський. Не, самое интересное, это вообще, я даже офонарела. В магазине у Радика расплачиваюсь, поднимаю глаза за прилавком. Ты знаешь, кто? Ну угадай. Ленка Коваленко. И что? Да ничего. Она сама меня еле узнала. Сколько же, говорит, говорит, мы не виделись, говорит. А ты помнишь, она у нас вишню. Тём, она у нас вишню воровала, Ленка, ты помнишь? Ужас, короче, встречка. Ты знала, что она торгашка, нет? У батька просто был. Знов. Вот такие дела. Что он опять ел? 100 раз говорила, чтобы обследовались. Что за люди? Нет. Зачем? Возраст? Какой, блин, возраст? При чем тут? В прошлый раз же покупала. О, не могу найти. Может, выпили? Ну да, точно. Ты что так смотришь? Ходимо уже на концерт. И маме піди, покажись. Добре? Лесь, ты бы рада была, если бы я осталась? Ты? Визнайся спочатку. То тут, то там. Бардак по всім фронтам. Просто Андрей зовет. И дом отличный. Ну? Ну? Сподобався. Ну, а что? Ну, да, Алинку. Серьезно? Ну, Алинку любит он. Ну, что? Ну, тут не так уж и плохо, короче. Надо подумать. Вот это новина. Ай да, Андрюха! Ай да, молодец, а? О, ты что? Я ему сейчас все скажу. Я ему сейчас скажу, что отдай. Думаю. Давай я разберусь, отдай. Я. Отдай. Ну. А
Сам беглец. А чтоб ты на моем месте? Что? Серьезно? Определилась, сестричка. Ну, я же не знала. Шановні пані та панове, добрий вечір. Лесь, як там? Починаємо наш. Починаємо наш урочистий вечір. Приємного перегляду. Тьома, а де тітя Коля? Не знаю. Ладно, подожди. Я? Ти музику пам'ятаєш? Ти готов? Ну все добре. Страшенно давно, коли я була маленька, а мама моя навіть ще не народилася, у нашому містечку жив дідусик мого Бадюді. І вони всі дружили одне з одним. І все в них було добре. І вони любили всі разом літати. Аля! Аля, быстро в дом. Собирай вещи, мы уезжаем. Мам, ну хоть 5 хвилиночек, это ж концерт. Никаких минут, быстро, ну, я сказала. Ну что это такое? Яна, ну что знову? Тише, спокойнее. Доча, Алина, вещи. Что случилось? Я... Ма, 2 часа до поезда. Подожди, я ничего Аля. Не понимаю. Аля, вещи в чемодане. Доча. Так вы едете. Лися, я... Подожди, я... Лися, я ничего не понимаю. Не, ну це капец. Яна, ну что ты вообще приезжала? Я не к тебе приезжала, понятно? Ой, Куба! Ой, Куба! Что? Колька! Он лежит. Он умирает. Куба! Наташа, что-то срочно. Янка! Thank you.
Згадую той день, наче у вісні, ті слова прості, я кажу тобі, знову як колись, з лялькою стою, з нею говорю, ніжно шепочу, діду. Коли лялька моя підросте, я так хочу, діду, щоб вона гарна була, як ти.